там на горі пшениця, як лава. А хто ж її буде жати, Богдана? Хто ж її буде жати, Оксана? Як нав'їхав Володя та й сказав, як нав'їхав Володя та й сказав, буду тобі, Оксана, допомогла. Буду тобі, Оксано, допомагати. Коли хто із мандрівників потрапляв на землі історичного Поніздя, а згодом Поділля, перше їх вражало те, що народ був талановитий і майстровий у всьому, а особливо у піснях. Співали всі і усюди – у церквах, на вулицях, в хатах. Особливо берегли і передавали своїм нащадкам традиції, вірування і обряди. Звісною пшеницю стичеш корова, звісною пшеницю стичеш корова, а вже з тої пшениці насіння. Коли ж тебе, Оксано, весілля, коли ж тебе, Оксано, весілля, ой, осини, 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 як упаде листячко з калини. Ой, осини, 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 ой, маю я на тебе надію. Ви знаєте, люди, яке наше село гарне було. Скільки дітей було тут, скільки всіх дітей було тут, скільки народу було. Тут було таке, що як приходять вже піст, до церкви йдуть. Як же там весело було, як там люди сходились, і малі, і старі, і діти, і підлітки, всі, всі сходились. Як вони вже співали різних пісень. Пам'ятаєш, Коля, а ще хлопці, діти збиралися. Так, так. І зранку дзвони били, так. А потім то всі на Пасху сходилися, о, вставали всі в кружок. Кружок, так. І співали. То вставали в кружок такі взрослі. Так. А ми, діти, отак поміж до них. Як отак, як мішенята, як Шевченко діли, казав. Радувалися. Отак ми. Так. Отак ми. Давай, а зараз воно відживає якось, відживає, але треба його поновлювати. Так. Треба поновлювати, щоб наші діти, правнуки знали то, і пам'ятали наше дитинство і наші все, як ми прожили тої врем'я все. Валю, і ти, Коля, давайте знаєте, якої пісні заспіваєте? Там на городі купальниця, там ласівочка купалася. Там ласівочка купалася, на бережечку сушилася, на бережечку сушилася, там дівка Маруся жирилася, що ще розпічки не наприла, а вже Василька полюбила. Ой ти, Оксаню, ой ти, куди до тебе зайти, зайти? До мене зайди садом, мені горілка з медом. До мене зайди без тих, мені коніки їдять обрік. Як мало вже таких носіїв. Рідко вже знайдеться співучий рід,
де із покоління в покоління передавався талант до співу, знання пісень, які ще співали діди і прадіди. Такі острівки живої народної традиції, як ковток чистої джерельної води, яка живить душу, бадьорить тіло і розум. А люди, носії цих традицій, це непрочитана книга народної мудрості, досвіду, пам'яті. Перше було так, що в нас біда була, сильна біда була. Але ж були всі раді були, всі веселі були, всі співали. Якось було весело на душі. От. Зараз воно якось таке, да, сидять усі люди вдома, ніхто ні до кого не ходить. Раніше ходили по вечерницях, жінки прали, пражу там все, співали, мужики всі в карти грали, курили ту свою люльку, як то раніше було. Ну там ж не було, телевізора не було, радіо не було, нічого не було, да й газети не було, щоб там отак одні до других приходили, ділилися новостями, десь той почув той, і от так і общалися. І от вечір надходить, і вже все, вже стоп, вже йдуть. А ти во що? Ходили хлопці до дівчат, ага. Що, так, як... навіть на костилях, на палках, на палк так ходили. Ну, давай нагадаємо, як то вона. Кришиця, кришка, через дорожку вже наш Василько кривий на ножку вже наш Василько. Кривий на нос, дай ти палиці підпиратися, щоб до Марусі довідатися, щоб до Марусі довідатися. Тої Марусі злії собаки нікому вийти від боронити, нікому вийти від борони. Вийшла Маруся від борони, вела своє серденько розвесели, вела своє серденько розвесели. А ве собаки в солому спати, тебе, Васильку, прошу до хати, тебе, Васильку, прошу до хати. А ви, собаки, в комору їсти, тебе, Васильку, прошу я сісти, тебе, Васильку, прошу я сісти. Соломенський став, Рибенський став, все й докупі сплився, все й докупі сплився, все й докупі сплився. А Іванко, Івасенько, занадто шубився. Не бійтеся, не лайтеся, я вас двох не буду. Візьму плату в праворучку, Васильково буду. І от такі були пісні. Да.
Такі були, та яких їх не було, ну вже скільки їх позабувалося, так, то таке, кажу, то й время вже пройшло, коли воно пройшло, як воно пройшло, то вже ж дійсно таке время, що воно пройшло все. І от вже й не дуже вспомнив. Всі традиції вже відмирають. Вже ті комп'ютери повсихали, і от вже не хочуть добре помнити все. Чували. Зелененькі пупляшочки, котрі в'ються, котрі розвиваються, котрі в'ються, котрі розвиваються. Завивайтесь, огірочки, зелененькі пупляшочки, котрі в'ються, котрі розвиваються, котрі в'ються, котрі розвиваються. І так все время повторали, повторали, і діти за віночок такий робили з собою, завивалися, і поки остання аж дитина завинулася так у огірочки, кінчилось оцей хоровод. Ще співали такі подоляночки. Десь була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, тут вона впала, до землі припала. Ой, стай, подоляночку, ой, стай, подоляночку, візьми своє ручки, поскачи на скочки, піди до Дунаю, візьми хлопця з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, тут вона припала, тут вона впала, до землі припала. Ой, стань, подоляночко, ой, стань, молодесенька, візьмися за бочки, поскачи на скочки, піди до Дунаю, візьми колю з краю.